чому важливо сміття збирати? Щоб був порядок. Щоб було чисто все. А вдома порядок наводите? А вдома, к сожалению, нет. Тато не дозволяє мені. Ага. Тато все сам хоче робити. Ага. Ви любите порядок? Ну, а хто не любить порядок? Всі люблять. Вони дорослі люди, та вади здоров'я не дозволяють їм старіти душею. Це вихованці спільноти Ляш-Ковчег. У декого з них ДЦП, синдром Дауна чи розумова неповносправність. Та вони активні. Саме готуються поприбирати парк Івана Павла ІІ. Як ми сортуємо сміття? Тобто, що ми сортуємо? Папір. Пластик. Пляшки пластикові. Макулатура, папір. На перший погляд чек – це папір. Але насправді це не папір, це термопапір. І він категорично не годиться макулатуру. А ще він є дуже небезпечний. Я не знала. Так, туалетний папір – це також папір. Але він вже не є продуктом вторинної переробки. Він швидко розкладається в землі. І тому його можна викидати до будь-яких органічних, органічного сміття. Сортувати сміття вони навчились тут, в майстерні Назарет, де збираються щодня. А як знайдемо ланку тут? Ланку? Так. Можна її до загального сміття кинути? Ні, Олесі. У парки вихованці Ляш-Ковчегу стали виходити ще торік. Прибирали їх раз на місяць, окрім зими. Прошу кульочки тримати отак от, щоб ми могли добре поцілити в них, добре? З такими працівниками пощастило і Горіховому Могаю, і парку біля Південного ринку, бо майстерень у місті Улярша аж 5. Подумали собі, що ми можемо це робити в лісі, бо якось ми хотіли піти на пікнік, а і власне прийшли, а тут трохи гори, сміття, і не дуже приємно в тому було всьому сидіти. І ми вирішили, що ми можемо збирати то сміття. І також зробити щось доброго. А ще в самій майстерні друзі сортують матеріал з використаних свічок у храмі, що поруч, відділяють алюміній від парафіну та пам'ятають, що старі батарейки можна здавати у відповідних місцях. Ну, я по своїх справах до банки і побачив, що здається батарейки і кладу. Давно там носиш вже? Ну, давно. Багато батарейок вже віддала? Ну, да. Важливо, бо то чисто і гарно, а то як насмітим, то не той, не гарно, і ми ж тим дихаємо. Якщо ж погода не підведе, то друзі вийдуть сюди у рукавицях і з мішками ще й наступного місяця, і до них можете долучитися й ви. Оксана Синишин, Володимир Квятковський, Західнет новини.